З нагоди 35-х роковин Чорнобильської трагедії головна пошта країни, акціонерне товариство «Укрпошта», випустило новинки філателістичної продукції на пошану цієї скорботної дати. Ми бачимо конверт і поштову марку «Чорнобиль відродження», конверт, який випустила «Укрпошта», за мотивами фотографій Миколи Валіцького, хроніки саркофага, і марка, яка створена за ескізом Валерія Коршунова. Він автор муралу, який прикрашає сьогодні один із цехів Чорнобильської атомної електростанції. Але чому ця подія відбувається сьогодні саме в Лубнах, разом із Києвом і в Вінниці? Сьогодні подібна церемонія спеціального погашення відбулася. В 1938 році на Лубенщині, в селі Новооріхівка, народився Олександр Григорович Лаличенко, який з 1975 року працював заступником начальника електроцеху Чорнобильської атомної електростанції. І 26 квітня 1986 року він здійснив подвиг. Він доклав всіх своїх зусиль для того, щоб перекрити подачу водню до четвертого реактора, і тим самим ми уникнули ще однієї, ще більшої катастрофи, ніж то сталося під час вибуху на четвертому енергоблоці. 4 травня 1986 року Олександра Григоровича не стало, а в 2006 році указом президента України Олександрові Лаличенку було присвоєно найвищу відзнаку, найвищий статус в нашій державі. Він став посмертно героєм України з врученням ордена «Золота зірка». І ось з нагоди 35-х роковин акціонерне товариство «Укрпошта» спільно з Полтавською обласною державною адміністрацією випустили марку за проєктом «Власна марка» з портретом Олександра Григоровича, з його нагородою орденом «Золота зірка». Я хочу вам представити невід'ємний атрибут презентації новинок філателістичної продукції. Ми знаємо, що коли відправляємо листа своїм рідним, друзям, знайомим, обов'язково марку гасить штемпель, який позначає дату відправлення цього листа. Коли ж ми презентуємо марку чи конверт, «Укрпошта» випускає штемпель. Штемпель першого дня, сувенірний штемпель, меморіальний, пам'ятний штемпель. «Укрпошта» також підготувалася, випустила штемпель «Чорнобиль відродження». І на цьому штемпелі, який до слова діє лише один день, сьогодні, 26 квітня 2021 року Божого, на цьому штемпелі ми бачимо знак радіаційної безпеки, але з цього знака виростає зелений листочок, як символ надії. Надії на добре, світле і здорове прийдешнє. За канонами Всесвітнього поштового союзу ми завжди запрошуємо почесних гостей здійснити, вивершити церемонію спеціального погашення. І тому ми так само сьогодні, як це відбуватиметься сьогодні в Києві, як це відбуватиметься у Вінниці, я хочу запросити тих людей, які, власне, і вивершать церемонію спеціального погашення новинок філателістичної продукції, які головна пошта країни, акціонерне товариство «Укрпошта» випустили на пошану 35-х роковин Чорнобильської трагедії. Кілька слів про саму церемонію. У нас є 4 конверти. Ви бачите конверт першого дня, який «Укрпошта» випустила до 35-х роковин Чорнобильської трагедії. Ми бачимо марку відродження роботи Валерія Коршунова і бачимо марку із портретом нашого земляка Олександра Григоровича Лаличенка. За традицією, так вже склалося, що ми запрошуємо перший відбиток цього штемпеля зробити всім разом. Це присутні у нас сьогодні. Зафіксуйте цю мить. Прошу, прошу, долучитися, будь ласка, до... І, будь ласка, що ви прошу. Тисячу наших містян і жителів району, яких вже відійшли вічність після виконання свого обов'язку протягом цих 35 років. А тим, хто тут присутній, тим, хто сьогодні проживає на нашій території, нашої громади, побажати доброго здоров'я. Ідея самої марки належить Тетяні Олексіївні Бутрил. Тобто вона вдохновила нас, первинну організацію чорнобильців. Все-таки ми звернулися до Полтавської облдержадміністрації. Потім прийшлося писати мені листа прем'єр-міністру України. Також ми отримали відповідь від тіля
що все-таки включать в заходи і буде виготовлена ця марка. Пам'ятаю, 86-й рік. Перша зустріч моя старшого лейтенанта Миколи Дмитровича із колегами Олександра Григоровича. І перше запитання, що приїхав за зіркою героя, так було несправедливо і відчувати те, що тоді відбувалося, тому що пожежна охорона, я працівник пожежної охорони, стали героями Радянського Союзу. А працівники станцій считалися винуватцями аварії. І найвища нагорода, яка була дана ордену Леніна, зірки так і не отримав. Тому, мабуть, з того часу, знаючи, що Олександр Григорович наш земляк, ми внесли його під номером, тут присутній Василь Макарович Силка, під номером один в нашій організації, як почесного чорнобильця. Я особисто дружина теж ліквідатора, і мені завжди цей день сердечно, з дуже гіркотою великою згадується 26 число, а потім, як забирали в Чорнобиль чоловіка, дитині було півтора рочку, около двох. Ніхто не знав, що це відбуватиметься, як масово забирали людей. Бережіть один одного, цінуйте один одного. Особисто я, депутатський корпус районної ради, щиро вам дякую за ваш величезний подвиг, за те, що ви здійснили нездійсненне, не знаючи, чим це для вас закінчиться. Він дійсно своїми діями дав нам сьогоденне сонце, дав наснагу до життя, дав право жити, творити, для того, щоб наші діти, наші онуки, правильно, як ви говорили, знали, що прийдешній світ здобутий саме цим людям. Я пишаюсь тим, що я працюю в такій компанії, яка докладає зусиль для того, щоб вшановувати видатних людей нашої України. Тому дякую всім, хто долучився, дякую, перш за все, як став нашим героєм. І через 35 років ми усвідомлюємо, що вони подарували нам можливість сьогодні жити, радіти, і тому наш обов'язок сьогодні пам'ятати і робити все можливе, кожен на своєму місці, для того, щоб пам'ять про Чорнобиль обов'язково збереглася. Ну і відтак, завдяки конверту, завдяки марці, завдяки проєкту «Власна марка» із образом, світлим образом незабутнього Олександра Лаличенка, ми зробили сьогодні посутній крок до пошанування героїв-чорнобильців і до увічнення пам'яті тих людей, яких немає з нами, і тим самим ще раз низько вклонитися тим людям, живим героям-чорнобильцям, які поруч із нами.